Бустерну, тобто третю дозу щеплення, можна зробити тільки після того, як половина населення України завершить процес імунізації проти COVID-19. Таку заяву зробив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, такого показника вже майже досягли у Київській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Зазначу, вважається, що бустерна доза вакцини допоможе захистити організм від хвороби. За даними з відкритих джерел, її ефективність складає більше 95%. Додамо, у міністерстві також заявили, що виділять гроші на будування нових кисневих станцій, зокрема і в Одесі. Урядом додатково вже виділено в попередній тиждень кошти на кисневі станції у сумі 107 мільйонів для лікарень Херсонської, Сумської, Черкаської, Одеської і Донецької областей. Прийняті вчора Верховною Радою України зміни до закону про державний бюджет дозволять нам здійснити закупівлі кисневих станцій ще орієнтовно для 130 лікарень другої хвилі, як альтернативні джерела киснепостачання. Поліція Одещини продовжує рейди по всій області. Зокрема, правоохоронці побували у закладах громадського харчування у Чорноморську, аби перевірити, чи дотримуються там протиепідемічних заходів. За словами самих підприємців, найчастіше з карантинними обмеженнями не погоджуються саме споживачі. Зокрема, найчастіше вони відмовляються надягати маски у приміщеннях. Деякі люди просто не завжди хочуть їх дотримуватися. Я не кажу про персонал. Ми зараз говоримо про людей, які приходять в магазин, і завжди всі хочуть, да, у нас одягати маску, тяжко дихати. І буває таке, що приходиться викликати поліцію. Деякі агресивно дуже себе ведуть. От ми побачили навіть до нас, так прям кричали. На вас часто, напевно, так? Так, дуже часто. Ну, викликаємо поліцію, бувають, де протоколи на них складають. Ну, деякі просто виходять і вже поліція приїжджає, коли вже нікого немає. А от самі підприємці правил переважно дотримуються. Ці заклади, де ще не всі працівники завершили вакцинацію, не працюють. Одні заявляють, що просто не хочуть сплачувати штрафи, а інші бояться наражати персонал та споживачів на небезпеку. Сьогодні ми побачили, що є об'єкти непродовольчої торгівлі, які закрилися, тому що не хочуть ні співробітників, ні клієнтів, які к ним приходять, як сказати, щоб вони захворіли. А також ті об'єкти, які працюють, вони здійснюють вимоги санітарного законодавства, яке на сьогодні встановлені в країні.